Близько 20 експонатів Сумського обласного художнього музею Никанора Анацького відреставрували цього року. Це твори живопису та декоративно-ужиткового мистецтва. Які це саме твори та який вигляд вони мають, бачила наша Лілія Христенко. Оцей ящик, він взагалі був розвалений. Тут не було нічого, ні оцього. І довелося мені орнамент цей відновлювати у інший спосіб. Це не різьба, це просто малюнок. Павло Котенко розповідає, як працював над реставрацією буфету з мореного дубу. Ось такий вигляд він мав раніше. Говорить, на це пішло 2 місяці. За його словами, з рідкісними матеріалами допомагали меценати. Сам чоловік виконував роботи безкоштовно. Там стільки було нашаровано всяких жирових накладень, там всі були забиті щілини, там повністю була зруйнована верхня частина шпону. Все це вимагало матеріалів, де їх знайти. У музеї ж таких немає можливостей. Прийшлося бігати по всіх меблевих фабриках, цехах, вишукувати. Цей буфет стояв у квартирі доньки першого директора музею Никанора Анацького. До музею потрапив у 70-х роках минулого століття, говорить завідувачка відділу науково-фондової роботи музею Ольга Плохута. Дуже довгий час цей буфет просто знаходився в фондах. Ми його не могли не реставрувати, бо на місці реставратора не було в музеї. І вивозити його на реставрацію десь в інше місто, таке як Харків або Київ, де знаходяться реставраційні майстерні, просто не було можливості. Ось на цьому місці під вікном понад 30 років простояв буфет з мореного дуба. Нині у музеї є один реставратор – Влада Ярмак. Вона працює з керамікою. Цього року жінка відновила 6 експозицій. Одна з них – хлопчик, який перевертається. Над нею працювала близько 3 місяців. Це Німеччина, середина 20-го століття. У цього хлопчика була відбита голова і не було одного пальчика на руці. Пальчик я доростила спеціальним матеріалом і приклеїла головку до тулова. Далі це все було замастиковано, підобрана фарба під той колір, який має сама скульптура, і вкрита консерваційним лаком. Через те, що в музеї нема реставратора з живопису, частину творів відвозять до Київського національного реставраційно-дослідного центру та його філії у Харкові, говорить старша наукова співробітниця музею Анна Святець. Цьогоріч в останню установу відправили 13 експонатів. 7 уже повернулися до музею. Один із них – ікона Корсунської Богородиці. Що стосується, наприклад, Корсунської Богородиці, то реставрація була проведена досить така сильна, було проведено навіть дослідження і було декілька етапів техніко-технологічного дослідження. Зокрема, було рентгенівське випромінювання, перевірялась робота на склад, зокрема, що саме під шаром фарби знаходиться, ультрафіолетове випромінювання було використовано також, мікрохімічне, мікроскопічне дослідження, тобто їх було дуже-дуже багато. За словами Ольги Плохути, нині у музеї доповнюють кількість експозицій, до виставки відреставровані шедеври, яка відбудеться у жовтні наступного року. Присвятять її 100-річчю музею. Лілія Христенко, Олександр Сокол, Сергій Лазаренко. Новини на Суспільному. Суми.